10 днів у підвалі та 14 годин у дорозі. З передмістя Києва Ліна із сином втікали під обстрілами. Російські війська, каже жінка, забрали у них дім та мирне життя. Там все було. І гради, і село, і що, все, що літало, це літало над головою. Допомогли виїхати волонтери. Спершу до Фастова, потім до Тернополя. Звідти уже до Луцька. Вогонь та вибухи досі перед очима. Але найбільше жінка рада тому, що вони з сином живі. Чоловік лишився захищати неньку у лавах Збройних сил України. Гостомель з вікна бачила. Ну, потім 24-го встигла просто переїхати подалі, бо в мене малолітня дитина і я одна. На Волині цих людей прихистили у церкві Спасіння. Як почалася війна, тут розпочали допомагати біженцям. Евакуюють з гарячих точок та запирають з потягів у Тернополі. У населені пункти в облозі відправляють гуманітарну допомогу. Таким чином підтримали вже сотні людей. Кормимо, обід, вечерю, спілкуємося з людьми, даємо їм можливість трошки якби розслабити, щоб вони прийшли в себе. Вранці даємо снідати, молимося за них і відправляємо на кордон, чи то Ягодин, чи то у Стилу, куди вже ну, вибирають люди. Більшість тих, хто на власні очі побачив війну, бояться вийти з автобуса та навіть розмовляти. Люди хочуть пошвидше виїхати за кордон. Скільки люди налякані, настрахані, і вони не можуть прийти до себе, і дуже багато дивуються, що тут зовсім не так, як там. Відношення людей, ну, люди пережили жах просто. Переночувавши у Луцьку, майже всі збираються у сусідню Польщу. Їх туди доправляють автобусами. Ольга з дочкою ледве виїхали зі столиці, тому тепер шукають безпечнішого місця. В садочки ходили, хочеться на свою вулицю повернутися, на свою роботу. І так, невідомість, не знаю навіть, дуже важко. У вересні малеча мала йти у перший клас. Зараз дитина налякана та не розуміє, що відбувається. Родина також їде у Польщу, але після того, як війна скінчиться, планує повернутися у рідний дім. Надіємось на наших захисників, на Бога, що наша Україна дуже сильна і витримаємося. Вже у Луцьку спокійно, у теплому приміщенні та без звуків вибухів люди мають змогу поснідати. Після життя у підвалах для них це справжня радість. Води нету, світла, ні газу, нічого нету, все відключено. З Ірпеня, де бомбили без перестанку, вдалося вибратися через зелений коридор. Дома горіли, все розбомблено. Там чудом просто наш дім, дріб'язгині ушов. Родина з Чернігівщини до останнього вагалася, покидати рідне місце чи ні. До звуків ракет уже звикли і сподівалися, що найближчими днями це завершиться. Прийняли рішення їхати, щоб врятувати дітей. Нашим будинком пролітали дві крилаті ракети на місто Бровари. Ну а так було більш-менш тихо. Покидати Україну спішать не всі біженці. Ця родина каже, поки що залишиться у Луцьку та чекатиме, коли вдома скінчиться війна. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал.